Смачні та цілком безпечні, принаймні так, продавці розхвалюють свіжо зібрані у лісах України гриби. Нині їх продають майже скрізь, бо сезон у розпалі. Але наша Олена Лоскун на слово торгівцям не повірила. Вона придбала гриби в Іванкові, це просто неподалік Чорнобильської зони, та на кількох стихійних ринках столиці і віднесла все те діло до лабораторії. Чи знайшли в грибах радіацію та чи можна самотужки перевірити їх на безпечність, дивіться просто тепер. Після дощів чорнобильські ліси грибами ніби всіяні. Ну ось все, гриби, маслята. Але збирати, тим паче для продажу, їх протизаконно. В цьому році вже зареєстровано 11 кримінальних проваджень щодо грибників. Найбільший такий об'єм – 70 кілограм. За таке не лише штраф, а ще й обмеження або позбавлення волі. 20 хвилин на авто від чорнобильського заповідника і ми біля Іванкова. Добрий день, а почому у вас грибочки? За кілька метрів від траси – жвава торгівля. 2 кіло за 120 гривень. Це білий? Так. Дід Петро заговорює мені зуби і пакує грибів побільше. Ну так ви хоч там не в зоні збирали їх, ні? Ні, де були посміхи. Нас провіряють на радіацію. Але на слово я цьому сільському бізнесмену не вірю. Ну що, грибів я тут накупила на 80 гривень. І тут є і краснюки, і також польські гриби. Продавці кажуть, що все абсолютно безпечно. Ну а чи так, це перевіримо. Куплене віддаю в одну зі спеціалізованих лабораторій. У мене недорого. 50 гривень, 60. А це вже Київ. Марина продає грибне асорті поблизу метро Лісова. Божиться, радіацією там і не пахне. Але зрештою передумує і продавати відмовляється. Так, ну що, нам Марина не захотіла продавати свої гриби, тож у нас засланим козачком був наш водій Ігор. Ігор, на скільки гривень ви накупили грибів? На 70 гривень, чуть більше кілограма. 180 гривень кілограм? Так. А чому це так дорого? Так все время вже. Наталя ж облаштувала грибну ядку у середмісті. Лисички, каже, із Чернігівщини і без радіації. Звісно, вони ж люди беруть, перевіряють, не перший рік. Це ті гриби, які ми сьогодні купили на стихійних ринках у столиці, їх також передамо на дослідження. Доки вони тривають, розпитує експерта, чи можна перевірити рівень насиченості грибів радіацією, наприклад, за допомогою дозиметра. Станіслав мене розчаровує. Якщо на грибу зверху є якісь у нього частинки тверді, да, він теж може показати, але цього гриба можна взяти, помити і здавалося, щоб він чистий. Нічого подібного. Результати дослідження грибів, вони вже готові. Найчастішими серед усіх виявилися лисички. Але вони не є абсолютно безпечними, тому що радіонуклід тут наявний, активність його доволі висока. А от гриби, куплені під Чорнобилем та в пані Марини біля Лісової, потрібно негайно утилізувати. Однаково перевищують допустимий норматив близько 50-100 бекерель. А це значить, що радіоактивні частинки нагромаджуватимуться в кістках і м'язах людини. Створює умови для розвитку злоякісних пухлин. Генетичні мутації, які вже у потомство проявляється. Миття та навіть термічна обробка від радіоактивних речовин не врятує. Їх, до речі, найбільше акумулюється в сушених лісових грибах. Олена Лоскун, Павло Бориска та Роман Сищенко. Спецкор 2+2.